Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Майже 5 тисяч осіб взяли участь у студентській милі. Забіг розпочався о 15-й годині з театрального майдану Тернополя, повідомив співорганізатор заходу Роман Гах. Студентська миля закриває 14-ту літню всеукраїнську універсіаду. Детальніше у сюжеті. На театральному майдані збираються учасники студентської милі. Дев'ятнадцятирічна студентка другого курсу кафедри театрального мистецтва педагогічного університету Анна Гаєвська бігтиме студентську милю вперше. Я вирішила взяти участь у студентській милі, тому що це справді класний захід, який організовує, який об'єднює. І взагалі це класно, коли ведеш здоровий спосіб життя і плюс береш активну участь у громадському житті. Бігтиме разом із студентами ректор економічного університету Андрій Кресоватий. Каже, 5 років тому у їхньому вищому навчальному закладі заснували студентську милю. Сьогодні від вишу бігтиме 2800 осіб. Такі заходи, заходи масового спорту дозволяють нам бути здоровими. 5 років підряд біжу і сьогодні побіжу. Саме сьогоднішні ці наші перебіги покажуть, хто сильніший в цьому забігу. Відкриває студентську милю заступник міністра освіти і науки України Роман Греба. Він розповів, скільки коштів від їхнього міністерства виділили на організацію заходу. Близько 200 тисяч гривень воно виділяється безпосередньо на подію, але у нас на весь розвиток спорту близько 46 мільйонів гривень на розвиток студентського спорту на рік. На ці кошти проводяться універсіади, на ці кошти проводяться гімназіади. Ми беремо участь уже в європейських чемпіонатах, де студентських, де представляють Україну наші спортсмени. В цьому забігу студентській милі бере участь близько 20 тисяч студентів майже із 100 вузів України, по всій Україні. А центральна подія сьогодні в Тернополі, де всі університети міста долучилися коледжі, школи, ректори, викладачі, керівництво міста, керівництво області, для того, щоб в єдиному синергетичному прояві потузів показати, що спортом потрібно займатися. Ми знаходимося на театральному майдані. На старті зібралися учасники студентської милі. Вони будуть бігти дистанцію 1609 метрів. Учасники студентської милі з театрального майдану бігли вулицями Руська, Листопадова, Юліша, Словацького. На цих вулицях тимчасово перекрили рух транспорту. Вони будуть бігти по Руській сюди до мене, на Йосипа Сліпого, і там по кругу вертатися на площу. Приїхав зі Львова до Тернополя Юрій Гути. Каже, не знав про проведення студентської милі. Я поки що чекаю знайомого і ніякі незручності. Почекаю, поки побіжать. 21-річний Дмитро Качалов першим пробіг дистанцію за 4 хвилини 9 секунд. Він студент Київського університету фізичної культури. Студентська миля для мене насамперед оздоровлення і масовий спорт. Я професійно займаюся, професійний спортсмен, діючий спортсмен, виступає на чемпіонатах України на дистанції 1500 метрів. Богдан Боденчук, Максим Ковальчук, Василь Панчук, Оксана Галіяш. Новини. За словами Романа Гаха, захід має оздоровчу мету, тому переможців не визначатимуть. Перший такий студентський всеукраїнський забіг відбувся 1 червня 2018 року. До нього долучилися 15 тисяч студентів зі 100 навчальних закладів. У Тернополі студентська миля вперше відбулася у 2013 році. Стан водія Міцубіші, який вчора разом із 4 пасажирами потрапив в аварію на Збаращині, стабілізували. Сьогодні його перевели з відділення анестезіології та інтенсивної терапії до хірургічної стоматології університетської лікарні. Про це повідомив лікар Андрій Зелінський. У чоловіка закрита черепно-мозкова травма, перелом щелепи, кісток передпліччя та ребер, а також численні рани черепа, забійна рана коліна. З травмованим перебуває його дружина, вона від коментарів відмовилася. Це відділення хірургічної стоматології, куди вранці перевели травмованого чоловіка. Спілкуватися з журналістами він не в стані. Як його лікуватимуть, розповідає лікар Андрій Зелінський. Тактика лікування буде вирішуватись, зважаючи на загальний стан хворого, стабільність. Тому буде тактика вирішуватись комплексно, з урахуванням інших спеціалістів профільних.
Згідно з версією поліції, аварію спричинив водій автомобіля Mitsubishi, каже слідчий Олександр Марченко. За його словами, поліцейські порушили кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України ДТП, що призвела до смерті двох і більше осіб. Його затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Однією із версій, що розглядає орган досудового розслідування настання даної дорожньо-транспортної пригоди, є виїзд автомобіля Mitsubishi L200 на смугу зустрічного руху, по якій у той час рухався автопоїзд МАН. Це частина траси Доманово-Коваль-Чернівці-Тереблече. Тут, на повороті до села Заруддя з Баразького району, вчора о 16-й годині трапилась аварія. Співробітники «Укренерго» на автомобілі «Mitsubishi» поверталися з місця виконання робіт. У машині знаходились старший майстер, троє електромонтерів та водій, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Троє людей загинули на місці. Одна людина померла в Збаразькій районній лікарні. Про це повідомив виконувач обов'язків головного лікаря цього медзакладу Валерій Суконін. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини. Суд обрав водію Mitsubishi, який знаходиться в лікарні, запобіжний захід – тримання під вартою, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Стаття, за якою відкрили кримінальну справу, передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Тисячу 162 учні Тернопільської школи-ліцею номер 6 відзначили останній дзвінок на набережній Тернопільського ставу. Діти отримали подарунки за активну шкільну діяльність, а після завершення урочистостей відправилися на прогулянку теплоходом. Бачила останній дзвінок Ірина Терлюк. Об 11-й годині на набережні Тернопільського ставу зібралися учні школи-ліцею номер 6 імені Назарія Єремчука. 59 випускників. Восьмеро із них отримали марки із власним зображенням. Традиція вручати поштові марки у нас вже продовжується 3 роки, це третій рік ми вручаємо. Нагороджуємо випускників нашої школи, які прославили школу нашу, прославили наше місто. Вони отримують поштову марку, яка є дійсною на всій території України. Марки мають ось такий вигляд. Марка з зображенням нашої школи, емблеми нашої школи і учня, який прославив нашу школу. Одна із тих, хто отримала марки – Аліна Чепіга. Моя фотографія зображена і підписана «Україна» і школа-ліцей. Родичі мають за кордоном, буду відправляти їм залюбки. Я брала участь і в конкурсах, і створювала всякі організації. Випускникам подарували каченят як символ дитинства, щоб вони пам'ятали, якими маленькими прийшли до 1 класу. Ми беремо каченята і веземо до бабусі на пам'ять про наш 11 клас. Каченятко є символом нашого 11-річного шляху в цій школі. То, що ми його пройшли і вже переступаємо в доросле життя. Це 150 учнів 7-х, 8-х, 9-х, 10-х класів школи-ліцею виконують танець для випускників. Цей танець вони вивчали півроку. Навчала учнів танцювати хореограф Любов Волинець. Це типу хіп-хоп, але він більш такий простіший, тому що велика кількість дітей, їх важко навчити такі складніші рухи. Було важко, тому що ми брали групами спочатку, тому що велика кількість дітей. Групами, а потім з'єднували докупи. Ми кожної середи після уроків танцювали, вчилися танець танцювати. Ми від цього серця готувалися дуже довго і дуже раді, що ми це зробили. Насправді реально круто, тому що це наша підготовка і наші старання для всіх. Із закінченням навчання у школі випускників вітали їх батьки. Випускаю вже останню свою із 3 дітей і хочу йому побажати найкращого. Найкращого, щоб він досягнув в цьому житті, щоб він поступив, щоб він отримав вищу освіту. Мою донечку звати Настуся. Хочеться привітати як і директора школи, так і усіх вчителів, які доклали немало зусиль, щоб не тільки дитину щось навчити, якомусь знанню світському, але деколи бути і тим татом, тою мамою. Дякую.
рожного Максима. Це Сергій Вікторій Захарченко. 11:30 випускники відправляються на прогулянку тернопільським ставом на теплоході. Батьки чекають їх біля причалу. Ми вже є майже повністю сформовані дорослі люди, які відправляються у своє подорож життям, так як сьогодні ми на цьому катері відправляємося по нашому озеру. Це свято, яке сповнене не лише емоцій, але є сліз і переживань. Насправді це дуже тяжко покидати рідну школу, рідних вчителів, рідних друзів. Наш клас був дуже класний, крутий. Я сподіваюся, ми кожного року будемо зустрічатись на зустрічі випускників. Прогулянка на теплоході тривала 25 хвилин. Катаю я випускників. Так, це супер. Це я згадую, як 19 років назад таким самим був випускником, як це було круто. Ірина Терлюк, Юрій Багрі, Анатолій Ісаченко. Новини. Останній дзвінок сьогодні відзначили в 36 школах Тернополя. 11 клас закінчують 1239 школярів, повідомила начальник міського управління освіти Ольга Похиляк. В області цього року 4571 випускник, розповіла начальник управління облдержадміністрації Ольга Хома. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці «Я Тернопіль» у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться вже о 19-й годині. Залишайтеся з «Я Тернопіль».